Колекція Черкаського обласного художнього музею поповнилася роботами Миколи Чуруканова та Сергія Радька. На офіційному врученні була Нінель Власенко. Дві керамічні скульптури Миколи Чуруканова подарував художньому музею колекціонер-меценат, народний художник України Микола Бабак. Знаково, що ця подія відбувається напередодні 74-ї річниці від дня народження відомого черкаського митця, скульптора-кераміста Миколи Артемовича. Це декоративно-прикладне мистецтво, це його самі унікальні речі, які в нього збереглися після спадщини. Це ось богиня Макош і дерево життя. У зібранні художнього музею творчість Миколи Чуруканова представлена скульптурами, посудом та декоративними панно, які є окрасою відділу декоративного мистецтва. Багатофігурні композиції автора легко впізнати за фольклорністю та особливим авторським стилем. Микола Бабак розповідає про одну із подарованих робіт, яка яскраво демонструє традиційне декоративно-прикладне мистецтво, функція якого полягає в алегоричній формі самовираження. Внизу є це язичницька богиня, вона тримає на голові ряд жінок, які являються у нас самим таким глибоким символом плодоносся, родючості. І увінчується гончаром, газдою, який оберігає цей лабіринт домашнього і суспільного життя. Персонажі творів Миколи Чуруканова завжди в русі, оточені пташками, бджілками, квітами та глечиками. Вони у глядача викликають посмішку. Кумедні, добрі та наївні круглолиці вусані. Такі ж молодички, ніби зійшли зі сторінок давніх українських казок. За стилем ось ці вусані дядьки, ось ці круглолиці молодички, вони дуже впізнавані для Чуруканова. А ще цікавість таких експонатів в тому, що вони незвичайної конструкції, вони складені. Вони одна на одну складаються, тобто, бачите, вона знімається, з нею дуже треба поводитися обережно. І ось така виходить висока скульптура. Микола Артемович, на жаль, не дожив до свого 74-го дня народження, але наш музей в цьому році святкує свій 30-й день народження. І ми отримуємо такі надзвичайно цінні подарунки. Микола Чуруканов працював у жанрі керамічної скульптури та монументально-екстер'єрної пластики. Деякі адміністративні приміщення центру Черкас прикрашені його роботами. Зокрема, рельєфний пласт «Байда Вишневецький» на фасаді музичного училища виконаний у співавторстві з Алексєєвим та Теліженком. Він був активним учасником всеукраїнських, обласних та закордонних виставок, а твор зберігається в музеях, приватних колекціях України та за її межами. Музей – це така інституція, яка має історичну місію зберігати матеріальну культуру краю, країни, народу, етносу. А без культури, без підґрунтя, без традицій не може бути новації. Тобто ми – це така платформа, це така, як би вам сказати, зберігальна місія, яка зберігає і допомагає для того, тільки на знанні своїх традицій може вирости щось нове. Без ґрунту, без коріння рослина не росте, не цвіте, не плодоносить. Окрім робіт Чуруканова, музей отримав і 4 витвори Сергія Радька. Нінель Власенко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».